Володимир Горковенко, по тому, що ми прогавили в Криму, коли була паспортизація, і потім вже зараз не можемо ніяк зупинити паспортизацію на Донбасі. Три речі. Перше, мені більш подобається історія позбавлення українського громадянства за антиукраїнську діяльність. Наприклад, не визнаєте анексію, окупацію, нафіг з пляжа. Ну, таким... так тільки Радянський Союз робив. Можливо, але таким чином ми принаймні вирішили одну проблему, перестали б існувати окупаційна платформа за життя. Наприклад, от всі хай би виїжджали без паспортів. Я думаю, що ви перебільшуєте. Кажу, це гіпотетично. Громадян України на запитання, тому мовно, чи Крим, друга чи теза. Як? Тоді позбавляють громадянства. Пане Магера, він як? Ну, так Крим чий? І ну, він скаже вам чи, і все буде окей. Так що буде не хвилюйтеся ну, за ОПЗЖ, вони переживуть. Є ж ідеологія партії, є, вони скажуть, що Магера, для того, щоб зберегтися, вони готові більше. Говорити, що Путін, хло, Крим, український, все решта. Магера, він хоча б откровенно висказується, там Медведчуковський некоторі откровенно сказали, хуже всього консерви, які сидять здесь. Я ж ще раз говорю, вони ж сидять на руководящих должностях, ці твари. У нас є бізнеси, які ведуться в Криму, водкою торгують, ДНР, да. ЛНР, да. Тот же самый да. Черняк. Он же торгует всей своей морожей, этим всем. Налоги он здесь уже не платит, у него здесь минус 280 миллионов. Он платит их в России, там заводы пооткрывал. На него санкции не вводятся. Мы просим, введите на эту падлу санкции. Они не вводят. А это же Черняк, потом этих прокуроров покупает, и они начинают травить бизнес. І ще з приводу самих все. Паспортів, я дивіться, дуже коротко, з приводу самих паспортів, дивіться, мені не подобається, каже, держава нічого не робить. Почекайте, а коли люди поставлені перед фактом, що, чувак, ти маєш отримати, каже Валентин, в зуби цей паспорт, іначе ну, тебе розстріляють, заарештують, ти ніхто. Але зверніть увагу, я не думаю, що ці люди такі дурні, і вони викинули свій український паспорт. Ні, звичайно, його зберігають. Да. Вони приїжджають в Україну, вони... Більш того, вони, скоріше за все, мають три паспорти. ДНРівський, так умовний. Більшість їхніх дітей все ж таки своє майбутнє пов'язане з Україною. Так. Вони сюди приїжджають навчатися. Так. От, да, інше питання, що вони в голові багатувати, але це інше питання. Але тим не менше, вони своє майбутнє пов'язують з Україною. А тепер з приводу якогось іншого паспорта. Угу. Це ну, популістська заява, тому що вона, їй вона сподобається тим, хто хоче, спить і бачить. От, я хочу завтра поїхати, проснувся. Ну, вважаю, що приїхав вже кордон в Європу, йому зразу стане, йому буде щастя. Да? Він, ну, забільшу так, людей таке є уявлення. Тому для цих людей ця заява сподобається. Чи потрібна вона? Ну, я думаю, не на часі. Краще працювати тим, аби все ж таки цінність українського паспорта зростала не тому, що він паспорт, а тому, що він відкриває велику кількість там пільг, економічних преференцій і так далі. Паспорт не дає ніяких громадянських прав. Все, ми повернемося. Ні, пане Гадя, ну ми поговоримо, зараз не можу давати на це висіти. Які права з нашим паспортом? Мені що, російські ті получають? Почули. От це наше государство. Це до правоохоронної системи, ми до неї дійдемо. Це питання до правоохоронної системи. Так, ми до неї дійдемо. Ні, не до права, і в адміністрації, і в виконавчій владі, вони ніхто не хочуть йти працювати. От працювати на стройку вони не хочуть йти. А от во власть вони всі. Ну ми тут теж всі не за стройки прийшли в ту студію. Все, так, ну дійсно, пане Надію, ви теж будували не як будівельник безпосередньо в касті на майданчику.